Ваш чат-банк змінюється та переходить в онлайн. Щоб стати для вас зручнішим, зустрічайте мобільний додаток Ощад 24/7. Контролюйте фінанси, переказуйте кошти, сплачуйте рахунки. Будь-які, де б ви не були, цілодобово, надійно. Вам потрібна лише картка Ощадбанку, доступ до інтернету та кілька хвилин на реєстрацію. Ощадбанк. Переходьте в онлайн. Гарантовано державою.